Котячий рай відтворила подружжя. Неподалік Черкас родина Ірини та Андрія Сабалдаш утримують міні-притулок сімейного типу для хвостатих мурчиків. Котів вони лікують, реабілітують та підшуковують нових господарів. Нині тимчасовий прихисток у них знайшли більше півсотні тварин. Це Оскар, це Манечка. Кожного кота у цій родині знають по імені. Більшість мурок та мурчиків мають непросту долю. До сімейного міні-притулку потрапляли після біди – хвороби, травм чи зради господарів, як от красень Веніамін. Він дуже старенький, його вибросили в під'їзд. Ми його кастрували, постригли, він був такий весь в валуні. А потім через місяць знайшлася хазяйка і сказала, що ми плохие, только грубыми словами, потому что она очень большие деньги делала на этом коте. Перший кіт у родині Ірини та Андрія Сабалдаш з'явився ще у 2004 році. Тоді притулок створювати не планували. Просто допомагали чотирилапам, які потрапляли в біду. Жестокость в этом мире, она настолько быстро разрастается, что сделать хоть что-то. Это вот успокаивает. Хоть не просто прошел мимо, а сделал хоть что-нибудь. Поэтому так стараемся не думать о том, что мы не можем сделать, и охватить то, что не охватывает. Для здорових та соціалізованих хвостанів підшуковують господарів та незвичайних. Аби взяти тварину в міні-притулок, необхідно бути особливим, як і його чотирилапі жителі. Як звичайно, люди іщуть животних з родословними, ми іщемо хазяїв з родословними. То есть в родословной у хозяина должно быть любовь к животному, вот такое трепетное отношение, не простое, а именно трепетное, потому что вот такие пострадавшие животные, это необычные, им нужен особое тепло, особое понимание его. Такий міні-притулок сімейного типу – часто єдиний шанс на виживання для котів, які потрапили в біду. Адже у Черкасах діє лише комунальний притулок для собак. Волонтери-зоозахисники намагаються усіляко підтримувати Ірину з Андрієм. Адже утримувати таку кількість тварин щонайменше не дешево. Ми дуже тісно з ними співпрацюємо, вони дуже нам допомагають. І ми благодарні, що в нашому місті живуть такі чудові люди, які готові жертвувати своїм личним часом, своїми фінансами і допомагати животним просто своєю добротою, давати їм дім і знаходити їм нових хазяїв. Нині родина Сабалдашів планує якнайшвидше добудувати тепле приміщення для своїх вихованців на території двору. Бо ж дотепер коти зимували в будинку Ірини та Андрія. Та найбільша мрія незмінна – аби кожен житель міні-притулку якнайшвидше знайшов турботливих господарів. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.